Зараз триває процес створення дільничних виборчих комісій. Він розпочався тиждень тому. Проте як зволікання членів ТВК погрожує зривом виборчого процесу, в студії відкритого розповість політолог Богдан Галенко. Вітаємо вас, Богдане. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, коли закінчується термін створення ДВК? Дивіться, 30 вересня був останній день подачі подань до складу дільничних виборчих комісій. А вже 9 числа – це останній день, коли вони мають бути сформовані. 8 числа – це останній день, коли можна провести жеребкування. А який функціонал у членів дільничних виборчих комісій? Їхнє головне навантаження – це фактично проведення дня голосування і підрахунок голосів виборців на дільничній виборчій комісії, а також відповідно складання протоколу про підрахунок голосів виборців. А які проблеми в роботі ТВК зараз існують? Ну, дивіться, зараз ми маємо враховуючи те, що у нас ще фактично є кілька днів, ще завтра і післязавтра, коли територіальні виборчі комісії, які не сформували дільничні свої комісії, ще мають 2 дні. Умовно, серед 8 районів, тобто 8 територіальних виборчих комісій, в 3 вже точно сформовані. Це Амурно-Дніпровський район, Індустріальний і Центральний. Тут уже дільничні виборчі комісії сформовані. Більше того, вони навіть вже провели перше засідання. Залишається ще 5 територіальних виборчих комісій, в яких не сформовані, в деяких навіть не відбулося в повній мірі жеребкування. Наскільки мені відомо, сьогодні проводять майже всі виборчі комісії свої засідання, і є реальне сподівання, що сьогодні, ну, принаймні в тих районах, де не відбулося ще створення, вони рушать з мертвої точки. Питання в тому, що фактично в наших територіальних виборчих комісіях відбулися жорсткі сутички під час створення дільничних виборчих комісій, оскільки є члени комісії в територіальних виборчих комісіях представляють певні групи певних партій і суб'єктів, правильно? І у кожного є свої бажання. І от на сьогодні виникло питання, що більшість членів комісії так і не змогли домовитися про якісь спільні узгоджені дії. От тому ми і маємо ситуацію, що на даний час ще в 5 не сформовані. Проте ще 2 дні є. А чим погрожує зрив створення ДВК в інших районах? Дивіться, питання в тому, що виборчий кодекс передбачає певні виборчі процедури. І виборчим кодексом передбачено, що після створення дільничним виборчим комісіям вони мають протягом 2 днів провести перше засідання. Таким чином вони легалізують свою діяльність. Чому був передбачений строк саме 2 дні? Тому що якщо ми беремо останній день створення дільничних виборчих комісій, 9 число, тобто у них є ще 2 дні для того, щоб вони створилися. І лише після того, як вони створилися, їм вже треба забирати виборчі списки, попередні виборчі списки в реєстрах виборців і запрошення для виборців. Це чітко передбачені строки. І тому от у нас є такі межі. Якщо вони будуть створені невчасно, це є дійсно порушенням виборчого кодексу. Територіальна виборча комісія, яка не створила вчасно виборчу комісії, фактично має бути розігнана за бездіяльність. Тобто вона має бути створена в новому складі персональному. Бо це є бездіяльністю комісії. Вона була зобов'язана зробити це до 9 числа. Якщо вони будуть створені пізніше, відповідно, у нас будуть відтерміновані важливі речі. Кардинально страшного нічого не станеться. Просто виборці отримують пізніше свої запрошення на виборчу дільницю і зможуть пізніше ознайомитися з попередніми списками виборців. Проте, враховуючи той факт, що Дніпро ввійшло в помаранчеву зону, зараз виникає питання, чи зможуть дійсно виборці потрапити на виборчу дільницю до дня голосування, щоб перевірити себе в попередніх списках. Оскільки є обмеження в закладах освіти, а ми розуміємо, що більшість дільниць знаходиться в закладах освіти. Там є вже карантинні обмеження щодо відвідування їх. Тому тут виникає теж дуже багато питань. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні у студії був політолог Богдан Галенко. Говорили про те, як зволікання членів ТВК погрожує зривом виборчого процесу.